пільговий проїзд для школярів. Згідно відповідної угоди, водії громадського транспорту мають перевозити учнів за півціни. Але з початку року десятки нарікань від мешканців. Детальніше в наступному сюжеті. Новий навчальний рік тільки розпочався, а від мешканців міста надійшли десятки скарг до профільного управління. Вказували неодноразово, що пільги ніхто не відміняв. На дану годину у нас вже більше 30 звернень. Пройшло 4 дня початку учбового року. 30 звернень. Водії традиційно нарікають, що не були оповіщені керівництвом, тому відмовляють школярам у пільговому проїзді. Люди кажуть, постійно діюча опція маршрутчика зі стажем – зухвалість та хамство. Дзвонять матері, плачуть, то дитину вигнали з автобусу, то дитині щось нарозказували, що ти там іди до мамки, і ще бери там свої 2,50 і все остальное. Мені дзвонять, а що правда, що до 19 години тільки дітей возить? Ні, неправда. З понеділка по п'ятницю. Я казав, що це 31 серпня. З понеділка по п'ятницю. Не возимо тільки, коли офіційні канікули, все. Самі ж водії нам заявили, завжди перевозять школярів за пів ціни. Сподіваємося на чесність та відповідальність більшості з них. Ні, у мене самого діти катаються. Совещання проводили з вами? Так, да, проводили. У всіх льотчиків 50%. І зараз по радіо передали до 7 вечора. Возить будем. Ну, да, конечно, да. Нет никаких вот там таких случаев, что вы отказываетесь набрать? Нет. А перед началом вот этого сезона, перед сентябрем, получали распоряжение какое-то? Ну да, он висит, бумага, все нормально, возит. З понеділка по п'ятницю, окрім офіційних канікул, при наданні учнівського квитка школярі можуть користуватися громадським транспортом за пів ціни. Якщо водій відмовляє дитині у пільговому проїзді, запоріжцям пропонують звертатися до управління транспорту, надавши інформацію про час, місце і номер маршрута.